Переможцем конкурсу на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури став Олександр Климанко. Ще півроку тому конкурсна комісія оголосила, що детектив НАБУ Олександр Климанко отримав найбільшу кількість балів. Проте результати конкурсу ніяк не могли затвердити та офіційно оголосити переможця. Олександр Климанко відомий тим, що керував слідством щодо заступника голови Офісу президента Олега Татарова, соратника президента. Президента звинувачували в тому, що він в минулому був посередником під час передачі бізнесменами хабарів чиновникам. Також активісти закидають Татарову те, що він причетний до переслідування майданівців. Наразі документи для призначення Климанка передають до Офісу Генпрокурора.